Ми пройдемо крізь життєві випробування, загартуємо нашу стійкість, усі разом. духовно психологічна допомога, юридичні поради, корисна інформація та натхненні історії, спецпроєкт під захистом на радіо. М допоможемо бути захищеними. Про складні юридичні тонкощі, простими словами. Програма час на право». Вітання всім. Це програма Час на право у спецпроєкті під захистом. Починаючи з моменту, як почалась війна в Україні, багато людей ніколи не думали, що можуть стикнутися з тим, що їм доведеться переживати те, що вони переживають сьогодні. Щоденно від війни стаються поранення цивільних. Та військових, і саме зараз, як ніколи, той час, аби кожному долучитися до того, щоб всіма можливими способами допомагати таким людям. Уявіть собі тільки за останні півтора року повномасштабного вторгнення в Україні стало близько 50 тисяч людей з ампутаціями, які постраждали від війни, включаючи цивільних. Сьогодні будемо говорити про благодійний фонд, діяльність якого буквально вражає. Вони збирають шалені фінанси на те, щоб допомогти важко пораненим військовим, як з ними зв'язатися, як до них звернутися. Не забувайте, що наші програми транслюються не тільки на радіохвилях, а й в соцмережах. Доєднуйтесь, говоріть, що вас турбує. Зараз коротка пауза. Ви знаєте, як нас легко знайти в соцмережах. Долучайся до радіо М у соціальних мережах, Ютуб канал, Фейсбук, сторінка, TikTok, Радіо М, Телеграм, Інстаграм, Радіо М Ю, а також наш сайт Радіо Радіо М. Це все, що тобі потрібно. Отже, благодійний фонд Revived Soldiers Ukraine. це відомий благодійний фонд, створений у 2015 році, уродженкою ірпеня Іриною Дісіпіоващук. Її команда буквально безперервно працює над тим, щоб забезпечити медичним обладнанням та витратними матеріалами, надати допомогу у протезуванні і реабілітації поранених військових. І просто зараз Ірина з нами на онлайн зв'язку зі сполучених штатів. Ірино, вітаю вас. Вітаю, добрий день. Дуже приємно. Дякуємо за запрошення. Скільки сьогодні військових перебувають на вашому утриманні, ті, власне, яких ви хочете опікувати, і в буквальному сенсі ставити на ноги? Ну, дивіться, Soldiers Ukraine» – та з 2015 року ми працюємо для того, щоб допомагати нашим важко пораненим військовим. Uh, і пораненим військовим в Україні також ми в Україні сплачуємо медичні рахунки для хлопців і дівчат, які постраждали на війні, та і там різного ступеня рахунки бувають, і навіть хворі на рак звертаються до нас військовослужбовці. Тому це дуже такий, знаєте, обширний uh, об'єм роботи. Йде в Україні в Україні також ми маємо реабілітаційний центр для паралізованих військових. Це власне не тільки військові, це і цивільні, також які отримали поранення та внаслідок цієї жахливої війни в Україні. Ми знаходимося в Ірпіні. Називаємось Next Step Ukraine. Ми приймаємо велику кількість пацієнтів щодня. От в нас на жаль, наш реабілітаційний центр не такий вже є великий, але щодня до нас заходять 15-20 військових, яким ми надаємо реабілітацію, масаж, послуги лікаря, і так далі. Будь які реабілітаційні, так сказати, ман маневри. От, все, що пов'язано з центральною нервовою системою, і також периферічною нервовою системою, тобто руки, ноги, там, осколочні поранення, дуже багато таких пацієнтів у нас зараз. самих найскладніших ми намагаємося вивозити до США. Наша команда не є така велика, і ресурси в нас не є такі прям дуже дуже також великі. Та? Ми з цього року змогли вже привезти 36 військових, це, це найскладніші поранення. Це, як правило, якщо вже хлопців пропонують ампутувати ногу, грубо кажучи, в Україні там ми намагаємося привезти сюди в США і врятувати. От таких хлопців, як ви бачите, небагато. На тисячі, тисячі і тисячі поранених військовослужбовців. Така от кількість, тільки нашим благодійним фондом ми змогли вивести до США. Це великий людський ресурс, та, і це звичайно затратно. От, тому тільки там найважніваж найважчі поранення. До нас звертаються. Ну, Постійно постійно запити йдуть два-три запити на день. Ми не можемо допомогти всім У нас невеличка кількість волонтерів, а, тому дуже важливо мати інші. Знаєте, як сказати плани, може інші благодійні фонди, які можуть долучатися до таких ініціатив, тому що на жаль, поранених дуже дуже багато українські лікарі не справляються з усіма. Звичайно, деякі випадки випадають з уваги та виписують додому і так далі. Хлопці гниють. По, по домам. Тому ситуація направду, дуже критична, і я вдячна американським лікарям, знаєте, які йдуть нам на зустріч, і здебільшого всі випадки оперуються безкоштовно. Коли доходить справа до грошей, це, як правило, протезування. І це є складне, біонічне протезування, це, як правило, подвійна потрійна ампутація. От, і таких випадків, на жаль, в Україні дуже багато також. Ми намагаємо своїми там каже, грубо кажучи, волонтерськими зусиллями привозити пацанів та сюди збирати на такі на такі протезування кошти. Наприклад, воїн, який отримав подвійне протезування, ніг вище колін. Це ми говоримо 25 тисяч кожна нога, це 50 тисяч доларів дві ноги. Окрім цього, це декілька місяців знаходження в США. Та це треба людину навчити, поставити вертикалізувати. От і це, це дуже складно. Це приходить через кожного з нас тут в США, наших хлопців, і дівчат, які допомагають воїнам. Процес складний, довгий, затратний. Звичайно, це цього вартує наш час. Цього вартує. Ми з задоволенням це робимо. От ми не кажемо, що у нас опускаються руки скільки можемо, стільки і допомагаємо. Протезування, яке ви робите, воно по-перше є дуже складним по-друге, дуже. Дороговартісним, хто є власне цими людьми в Україні та сполучених штатах, які допомагають пораненим військовим сьогодні, і як власне вдалося зібрати цю потужну команду? Про команду можна говорити дуже довго. А, так як ми були відкриті ще в 2015 році і привозимо важко про з 2015 року, в нас ці люди вже всі були роками, як сказати, відфільтровані, деякі вже відпали, та, бо це не для кожного. Це дуже а, це довгий і складний процес, відновити одну людину, а в нас їх багато. От, і набралися, звичайно, нові волонтери, які нещодавно приїхали до США. Та? А, в кожному місті у нас є певна, певна кількість людей, які допомагають возити і до лікарів, і до протезистів, і просто на реабілітацію. Це а, такий non-stop process, називаємо його. От, а люди, хто нам допомагає, це є донори, які підключилися чи ще з 2014 року, та? які знають нашу роботу фонду. Чи дуже багато нових донорів з'явилось? тому що в минулому році ми не тільки займалися лікуванням важкопоранених, ми допомагали активно армії, плюс-мінус 5 мільйонів доларів. Ми приділили на допомогу військовим на передовій. Медикам військовим ми купували карети швидкої допомоги, і турнікети, і, ну, медицину, грубо кажучи, та допомагали шпиталям, допом... купували обладнання високодороговартісне обладнання для шпиталів, такі як рентгени, портативні ультразвуки, бакапарати і так далі. Ми дуже багато роботи провели логістичної минулого року. Цього року, бачите, ми переправили. Перейшли назад до того, що ми робили оці всі е, роки з 2015-го і почали фокусуватися на те, щоб допомогти безпосередньо вже пораненим хлопцям. Та і ці всі донори вони були е, і дуже багато американців доєдналося до нас. Багато американських корпорацій почало допомагати е, Soldiers, От, наприклад, візьмемо компанію Боїнг. А ми зараз отримали грант. Це 70 тисяч доларів. Цього плюс-мінус вистачить на три біонічні протези. Ніг, те, що ми в них попросили всього на всього, грубо кажучи, три троє військових зможуть отримати так. Знаєте, грубо кажучи, це протезування. Та... Але ми дуже раді, що Боїнг доєднався до наших зусиль до Revived Soldiers і Виділили цей грант. От. Ну це як приклад, грубо кажучи. Шалені просто кошти, скільки загалом було зібрано з моменту початку повномасштабної війни, і, власне, пішло на реалізацію допомоги військовим, які поранені були. Так, в нас є військовий біля мене, сидить. Це один з наших прикладів. Давайте знайомитися. Ми зараз може познайомимося. Це я підсуну стільчик поближче до екрану. Це Міша налив е Михайло Наливайка. Сімдесят Михайло. вечора. Я трошки на під, під цей та Михайло знаходиться тут з квітня місяця е в США. Він прилетів е зі своєю дівчиною, яка йому допомагає. В Михайло поранення одної ноги важке, е і другу ногу е ми протезуємо. Тобто, ці чотири місяці ми займалися тим, що ми а, рятували ногу від ампутації. Михайло а, був а, прооперований в Коні Айлен Госпитал. Є такий лікар, а, як звати лікаря? Джофреджофрей, -джо Джо джофрей пасик. Да. Пасек, та він вже не перший раз оперує українських поранених воїнів. Направду зробив дуже хороше, так сказати. Дуже добре пройшла операція. Вона була всього на всього одна, правда. Один yeah, раз тільки yeah, оперували. Yeah, що Ще пересадка була. Ага, дві дві операції було проведено Михайло, і сім тижнів Михайло провів в шпиталі для того, щоб вивести інфекцію з, з кістки самої ноги. От, тим самим це і врятувало власне ногу від ампутації. Там тому що е, була виведена інфекція. Михайло провів в одній палаті сім тижнів. Йому не дозволяли навіть виходити на вулицю, тому що інфекція була, як сказати, резистент, Вона е, відштовхувала будь-який антибіотик. Тому було дуже важливо, щоб е, е, нога порівняно. Ну, Нога прийняла цей антибіотик і почала інфекція виходити. Це сталося, слава Богу, так uh, Лікар, лікарі задоволені. Скільки ти отримав операцій до того, щоб в Україні наприклад, тим як ми тебе знайшли? Якщо повністю з первичною допомогою, то більше 20 операцій на ногах. На одній нозі на обох, на одну теж і uh -huh. реампутували два рази. Okay, бачите, там, значить, для України зайняло 20 плюс-мінус операцій для того, щоб спробувати врятувати ногу. Цього не сталося. Михайло була запропонована ампутація на другої ноги. От, і ми знайшли Михайла в Київському військовому шпиталі. От, ми запросили його в США, волонтери нам допомогли в Києві. Наша команда в Києві Revet Soldiers Ukraine зібрали документи, провели переговори з МОЗом. Міністерство охорони здоров'я МОЗ допоміг нам вивести Михайла до Варшави. Значить, ми отримали візу США вже в Варшаві. От, і ем, тиждень десь ви чекали, поки два, вам... тижні. два тижні чекали, поки отримають візу. Робили перев'язки самі вдома. Так. От, і потім ми приїхали до США. От, е... І от тебе постояв апарат Елізарова. Так, стояв апарат Єлізарова на лівій нозі, як, в якому я ламав до цього ногу. Прямо в апараті. От я встав на ногу і зламалася вона прямо зміщення кісток. Після чого була вкорочена нога назад. Зібрали до Єлізарова. Після чого я вже почав задавати питання: а чому я ще не хожу. Я півроку вже лежав, в мене тільки ноги. От я не можу не пратизуватися, ні встати на ноги. Тому було прийнято рішення шукати когось, хто забере мене за границю для подальшого лікування. От ну от, слава Богу, такий лікар спогодився оперувати Михайла, тому що не кожен лікар в США може оперувати військові поранення, складні поранення, працювати з такою інфекцією. От інфекція була важка, як, як ви вже бачите, що її було дуже важко вивести. От, але слава Богу, то все, все сталося добре. Миха з моменту операції вже пройшло десь два з половиною місяці. От нога загоюється, рана загоюється, і ми привезли Михайла до Орлендо, Флорида. Ми співпрацюємо з простеріки Нарторіка Сосіца, і ми почали продозувати Михайло ногу. На радість, чи не знаю, як це висловитися, Протезування не є важке. Важкість цього випадку в тому, що треба було врятувати ліву ногу. одну ліву ногу для того, щоб він зміг взагалі ходити та на обо обидвох грубо кажучи, ногах. От і протезування зараз проходить добре. Михайло поставили поки що тимчасовий протез. Там ми вчимося уявляти людина, яка 9 місяців пролежала в ліжку та в шпиталях. От вона зараз а, стає на ноги, тобто це вже такі феномени, такі як а, happy end називаємо в такому плані. От, тобто Михайло вертикалізується, ходить, вже ходить навіть без підтримки, ходить сам, а, от і встає і на ту ногу, яку прорвали, та ну і власне і на протез. Які враження? Насправді це неймовірні люди, люди у протезні, тому що мені знадобилося ровно три дні, щоб встати без опори на ноги і піти. Я, я не очікував, мені казали, що протез це довго. Насправді, ну, то, що мені зробили тут, треба десь тиждень, якщо в тебе друга нога ціла, десь тиждень-півтора і ти вже підеш, як, як твоя нога. Ми вже практично готові до, до протезу постійного, тобто його треба заламінувати. А Мат, Сьогодні Сьогодні, сьогодні там. Та, ну власне, сьогодні вже він отримає свій протез ноги і будемо потрошки реабілітуватися, займатися. І останній а, візит до лікаря 7 вересня. У нас ми поїдемо назад в Нью-Йорк з Михайлом. І надійство будемо все гот. Глобальний просто процес я думаю, що всі захоплено слухали, і це власне те відповідь на питання, чому настільки дороговартісні ті протези. Чому тому, що для людини це буквально створює можливість заново стати на ноги, заново відчути себе повною мірою, як це можливо? Ще хочеться, щоб і в подальшому їх більше з'являлося, не тільки за кордоном і не тільки в Сполучених Штатах, а й в Україну вони теж поступово надходили. Неодноразово в змі з'являлася інформація про те, що у вас планується відкриття другого реабілітаційного центру у Львові. На якому зараз етапі це відкриття? Ну, ми надіємось, Михайло про відчує на собі ще реабілітацію в Україні в Next Step. Так, ми наразі на ремонтних роботах. Ми придбали приміщення минулого року, тому що у нас такий наплив пацієнтів тут в США, і власне вся ця логістика зробити. У нас трошки ремонт відійшов на другий план, але ми активно вже проводимо підготовлюємо наше приміщення до медичної ліцензії. Це, це другий реабілітаційний медичний центр. Ми хочемо зробити його зі стаціонаром, хоча б на шість ліжок. І брати дуже важких пацієнтів в полувегетативному стані, і щоб цим воїнам можна було хоч якось покращити здоров'я. А це я чітко можу сказати, що це буде найкращий реабілітаційний центр в Україні з нейротравми. Це знаєте, ми знаходимося зараз на такому моменті, що ми не є приватний заклад, та? ми не беремо грошей. За реабілітацію медичну військових, і також ми не є державний заклад, яким, в якому заходиш і не знаєш, коли тобі йти, і відчуття цієї медичної, медичної сфери. В нас є е, е, благодійний заклад. Такого, такого феномена в Україні е, на момент по, по, ну, коли. Е, Поча, та, почалась повномасштабне вторгнення та в Україну таких е, благодійних реабілітаційних центрів було, здається, два чи три на всю Україну. Тобто, це дуже нова е, річ для нашого суспільства в Україні. Ми не прийняли у нас не прийнято благодійність. Якщо це реабілітація, то скільки вона коштує? Та і коли ми кажемо, що ми не беремо гроші, ми для цього працюємо для того, щоб утримувати реабілітаційний центр, та самовартість зарплат, самовартість. Е, е, Комунальних послуг і так далі, розселення, харчування, і так далі. Та ми ж самі шукаємо спонсорів, які дають нам кошти на цю самовартість, та але це вже зроблено за рахунок благодійників Revived Soldiers Ukraine. Цей центр плюс-мінус вже встав нашому фонду в мільйон шістсот доларів. От я думаю, що пару сотень тисяч нам ще придеться звичайно вкласти, щоб все удосконалити. Uh, реабілітаційне обладнання ми скопіювали з Brooks Rehabilitation Hospital uh, Jacksonville, Florida, один з найкращих реабілітаційних госпіталів. США, звичайно, ми не такого масштабу. В них п'ятиповерхова яти, е, будівля. Та е, кожен, кожен поверх займається своєю е, нейротравмою. Це чи інсульт, чи е, черепно мозкова травма, чи спинальники. Та е, ко, ко, кожен має свій напрямок. Та в нас звичайно не є такі великі е, ресурси, щоб будувати щось. От, е, ми Купили невеличкий заклад там 500 квадратних метрів цього на всього. Та в ці 500 квадратних метрів ми розраховуємо на п'ять реабілітологів, лікаря, масажиста. От і ми також розраховуємо приймати десь приблизно 30 військових на день. Військових чи цивільних нам не залежить люди, які постраждали в цій війні. От е, я дуже надію, що це допоможе українцям в Україні. По-перше, відновлюватися та постраждалим також розвивати напрямок реабілітації в нашому випадку. нейрореабілітації в Україні його не було ніколи. Я знаю, тому що моя мама пережила інсульта. І вона сама дома займалася щось таке, таке знаєте, мінімально щось робила, якісь вправи. Якщо б тоді 10 років тому була, була в мене нагода відправити, наприклад, мою маму в такий заклад, а та, звичайно б я би там відправила і платила б гроші, щоб тільки щось знаєте, їй допомогли швидше відновитися. От їй зайняло це два роки. А та в нашому реабілітаційному центрі це зайняло би три місяці відновити цю функцію тіла, яка вона втратила при оцьому. Це не поранення, це хвороба. Це хвороба. От тому я дуже надіюсь на гарні результати. На розвиток реабілітації на тренування наших реабілітологів в США та Brooks Rehabilitation Hospital, з яким ми вже навели контакти. Реабілітаційне обладнання, те, що ми ставимо в наш Next Step Львів, та це найкраще реабілітаційне обладнання, яке на кожен реабілітаційний центр має в США. Знаєте, от тому ми дуже багато тратимо і коштів, і ресурсів та відправляємо, навчаємо. От і надіємося, що це звичайно буде такий новий поштовх для реабілітації в Україні. На жаль, для цього мала статися війна. Я певен, що зараз багато з тих людей, які нас слухають, а наша цільова аудиторія це дуже багато людей, які проживають на сьогодні в прифронтових регіонах. Це могли бути і є так чи інакше люди, які в певні моменти або втратили своїх знайомих, близьких, або з їх близькими сталися подібніші історії, коли просто під час активного ведення бойових дій були подібного роду травми. І в багатьох зараз просто виникає питання, як до вас? Звернутися, що для цього зробити, куди зателефонувати, можливо, десь є якась форма, яку можна заповнити. на реабілітацію в нас є форма на нашому вебсайті, це е, наш український е, сайт е, wwwrsukran. Даторг, дат Звичайно, передам цю силочку. Можете поділитися з глядачами. Це є благодій... це сайт благодійного фонду. Фонд відродження захисників України. Ми так називаємось в Україні. Та це переклад Зерва Soldiers Ukraine». І там можна і подивитися інформацію та про те, що ми робимо, як який напрямок діяльності благодійного фонду дати благодійні датки. Звичайно, ми завжди збираємо кошти і на пораних військових, і на отримання реабілітаційного центру. Поки що в Верпіні. І е, після у Львові, от, після завершення репцентру м, ремонтних робіт і запуску. От, і, звичайно, заповнити форму, отримати, отримати допомогу. Там є така кнопочка отримати допомогу, ви заповняєте форму, додаєте всі файли, що у вас є, рентгени і так далі, що в кого. І відсилаєте, ми обробляємо цю інформацію, та, і е, від, чи відписуємося, чи відзвонюємось е, назад до вас. От е, на жаль, ірпінь у нас дуже загружений, дуже загружений. Така кількість військових і наплив е, безпосередньо до нас їдуть військові з усіх регіонів України, також з International Legion, тобто з міжнародного легіону, В нас нещодавно поступив військовослужбовець, який воює за Україну з Фінляндії. От і до того зі Швеції, тобто ми надаємо вже міжнародну допомогу, так сказати. Воїнам, які воюють за Україну, тому е дуже великий процес роботи та дуже великий наплив е всього. Я ж кажу, до 20 військовослужбовців щодня ми можемо прийняти. А ви знаєте, які в нас втрати, і які в нас поранення. От, але ми намагаємось вижимати максимум з того мінімуму, що ми маємо. От і надіюсь, і на за два місяці ми запустимось у Львові і будемо вже більш активно працювати у Львові. Також. Вочевидь, що кількість людей, яка сьогодні потребує допомоги і яка звертається, вона є дуже великою. І тут виникає питання, зрозуміло, що допомогти абсолютно всім нереально, тому що немає таких великих залучених фінансів для того, аби це зробити на все є свої ресурси. Чи є певна якась сформована черга? Ну там, наприклад, умовно з переліку людей, які до вас звернулися, і ви будете розуміти, що в разі залучення все нових фінансів ви зможете їм допомогти. Звичайно, от власне розширення некстепуця в, в Україні та до нас звертаються багато військовослужбовців з оплатою медичних рахунків в Україні. Переважно це і протези, оплата протезів, та і про проплата чи ліків, чи пластини в руки, в ноги в голову там дуже великий. Знаєте, прискурант, назвемо цього все, дуже багато звернень. Відповідно, якщо в нас буде більше бюджет, ми зможемо покрити більше та для наших воїнів. А також з більшим бюджетом ми можемо привозити більше військових сюди в США. На, на протезування протезування це не такий вже прям дуже довгий процес. Це не як лікування на півроку. Та коли ми беремо воїна, та і треба вивести інфекцію, треба там відновити функцію ноги чи руки, От, і е, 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 біонічний протез руки 35 тисяч доларів. Звичайно, ми б хотіли надати більше е, таких от протезів. Та ми можемо їх обслуговувати, так, також повертати військових та на обслуговування. Але в нас немає таких ресурсів, щоб навіть, покрити там хоча б 10 військових одночасно привезти та і зробити протези рук. У Нас немає. Ми мусимо один за одним, так от знаєте, зібрали кошти, привезли. Зібрали, привезли. Так у нас такі така почерговість. Відповідно, не, не така велика кількість а, воїнів отримує. Належна допомога для загального розуміння. Якщо подивитися, хто є головними меценатами фонду сьогодні. які донатять, які видають гранти, і власне з яких регіонів переважно більшість можна отримати цієї допомоги саме фінансової. Це США, а це тому, що наш благодійний фонд є благодійний фонд США. Також в нас не повірите, друг другі, номер два це Україна. Це донори в Україні, які безпосередньо донатять на благодійний фонд в Україні. От. Ну і там вже далі є Європа, Канада, Англія. От у нас така послідовність, якщо ми бачимо, звідки приходять донати. От. Тому номер один це США, це американські корпорації, також це бізнеси, які є, власники яких є українці тут в США. От і потім, вже звичайно, індивідуальні донори, переважно з яких є українці, які живуть в США, але також дуже багато американців, яким не байдужа доля України. Вони знаєте, ця війна дуже багато зачепила американців. Вони коли знаєте на різних івентах, чи там в літаках, чи просто в аеропорту, чи десь знаєте, де ми пересікаємо з України з американцями, вони, вони підходять та тиснять руку нашим. Воїнам, тому що вони бачать людина на протезі, чи з протезом руки, чи з протезом ноги, чи на візочку. Вони підходять, дякують нашим українським воїнам за службу. От і висловлюють слова підтримки. Вибачаються за державу США, що держава США недостатньо підтримує українську армію. знаєте, і завжди говорять: якщо б не Україна, то б наші військові там були. Якщо б не Украї... If not for your people, it will be our people. Тобто, якщо б не українські військові, там були американські військові, які боронили б та незалежність нашої держави. Відомим є те, що ваш фонд, реабілітаційний центр, який знаходиться саме в Ірпені в Україні, пережив окупацію, коли вона була в Київській області. Чи збереглося приміщення, що було в цей час? Наша команда відреагувала дуже швидко. Ми вивезли реабілітаційне обладнання, те, що було найдорожче. От. І... Уявляєте, наш репцентр центр приїжджав отець Микола, бурятник з Чикаго освячувати. Буквально за півроку до повномасштабної війни, коли ми відкрилися в новому приміщенні, і в нашому центрі не було жодної навіть царапінки. Ми просто я не знаю. Взагалі, я не знаю, це якесь чудо, те, що по-перше, про нас ніхто не знав, росіяни не знали, що така що такий реабілітаційний центр існує. Якщо б вони знали, то відповідно туди щось запустили сто От а, так як про нас ніхто з собою не знав, ми ніколи не робили ніякої реклами нашому реабілітаційному центру. Хоча у нас такі великі лого Revive Soldiers Ukraine, американський прапор, український прапор, Next Step Ukraine, здоровенні лого на всіх а, наших а, на склі реабілітаційного центру. Просто росіяни туди, я так розумію, не дійшли, хоча вони були дуже близько. Дуже близько, чому я знаю це е, військовий, який зараз в мене на протезуванні. Він активно воює вже півтора роки, точніше, він воює з 15-го року, та і ми йому просто міняємо культі примачі до обновляємо його протез ноги, та і він активно воює. Він власне, і е, обороняв ірпінь, і він власне вів ці активні бойові дії з росіянами, і він розказував, де конкретно е, які позиції стояли. Тобто, він е, вибивав росіян з Ірпінського військового шпиталю. От, зараз цей хлопець в нас тут, в Орландо, перепротезується і повертається знову на, активно на війну. От, е, і ми вижили, я не знаю, як чудом. Я ж кажу, що про нас просто ніхто не знав. У нас взагалі реклами ніякої не було. Ми є благодійники, та ми ніколи там особо в Україні нічого і не збирали ніяких коштів. Ми просто в Україні фокусувалися на допомогу воїнам. От і це було чудо. В нас постраждала наша одне з розселень. Це є квартира, де ми розселяли, де вона зроблена спеціально для візочників. Як ми знаємо, доступність в Україні це таке знаєте питання. Дуже і наші військові, як правило, якщо вони на візочках, вони як правило сидять вдома. Так вони не можуть особо собі рухатися вільно. Та в нас все розселення під Next Step Ukraine, воно є доступне. Тобто військові можуть спокійно рухатися по приміщенню, та, кухня, душ і так далі, себе вільно обслуговувати. От її розбомбили цю квартиру, ми її відновлювали майже рік, і от наразі вона вже відновлена, і вже там живуть пацієнти Next UK. Тому в нас постраждала квартира, рос... одне з, з розселень. У нас декілька об'єктів розселень. І... І так, от ми від, від, так сказати, пережили легкий, легкий іспух. І все. Та. Ми повернули наше обладнання, дороге знову в Ірпінь. Ми додали ще крутіше туди. Звичайно, ми боїмося, що знову з білоруського напрямку можуть е діти до Ірпіня за три години, як росіяни це зробили попередньо, але ми надіємося, що вже кордони набагато укріпленіші. І можна собі уявити, які це щоденно ризики, які виникають у зв'язку з тим, що як мінімум є це обладнання, чому тому, що Київ область і на сьогодні продовжують активно обстрілювати це так чи інакше стається. По перше, люди, яких ви утримуєте по-друге, обладнання. Ніхто не застрахований від того, що завтра чи післязавтра може бути приліт. Дуже це важко, але в нас немає вибору. Нам Росія не лишила вибору. Ми ми мусимо захищатися. Та ми наразі захищаємося. Я вже надію, що наші хлопці вже вперед, вперед, вперед ідуть. Вже вони мають захищатися, та росіяни, але все рівно немає в нас гарантій, що щось не прилетить завтра в той же будинок, чи кудись там знаєте, що не постраждають нові люди. Ми не захищені взагалі наразі, як ми як ми не мінували б наші кордони, знаєте, я надіюсь на солідарність Росіян в Росії, що вони вже на кінець то там знаєте стануть, але з пропагандою це на це розраховувати не можна. Чи реально на сьогодні допомогти цивільним? Чи вистачає на це ресурсів? Чи в основному сьогодні допомога заакцентована саме на постраждалих військових? На сьогоднішній момент ми звичайно фокусуємося на військових, але наприклад, якщо ми говоримо про 20 військових, ну про 20 людей, які та заходять в Next Step Ukraine та в Ірпіні, то десь один-два є цивільні. У нас дуже був великий наплив цивільних, коли ми перезапустилися в Ірпіні після окупації. Значить, це був червень минулого року. У нас тоді було багато цивільних більше ніж навіть військових. Тих людей, які постраждали при виході власне ірпіння Бучі, от а, і зараз, звичайно, це, це переважно військові, які подорожують з усієї України. Я думаю, що цивільні навіть цією особою не знають про, про наше існування, знаєте, тому немає звернень до нас. Я ж кажу, ми ніколи там не займалися якоюсь рекламою та тривають Soldiers Ukraine в Україні, і ми відповідно про нас люди не знають. От. Серед військових та військова ком'юніті, та така це є не така вже велика, і військові спілкуються між собою, та там дають рекомендації, куди краще, куди не, не добре їхати. От і між своїми вони переважно дають рекомендації. Так військові про нас знають більш-менш як можливо кожному українцю сьогодні, просто слухаючи нашу програму, дивлячись її в соцмережах, допомогти де задонатити яким можливо іншим нематеріальним способом допомогти. Не Дивіться, ми завжди е, шукаємо нових партнерів в Україні. Це можуть бути різні е, і компанії, які можуть знаєте, долучитися до нашої справи, так сказати, е, партнерів, спонсорів. Там нас декілька компаній. Наприклад, е, в, в Україні це Манівео, це е, мікрокредити, компанія мікрокредитів, які з якими ми працюємо вже пару років. Вони підтримують суто Next Step Ukraine та реабілітацію військових. Вони щомісяця виділяють певну суму грошей на Безпосередньо Берта Груп – next step. Uh, Group, це магазини близенько по всьому Львову. Вони також забезпечують нас uh, фінансовою фіна... фіна... допомогою щомісячною. От, um, компанія до нас нещодавно доєдналася, Моршинська. Вони дають нам і водичку для військових, яку ми знаєте, за... завозимо на репцентр, і також вони фінансово підтримують Next Step Ukraine. Тобто ми завжди шукаємо нових партнерів, які можуть доєднуватися, бо це, власне, не є там справа Revive Soldiers Ukraine, Це є справа українців в Україні. От ми просто виступили таким ініціатором цієї справи. Так? А, також, звичайно, українці, які живуть в Україні, можуть заходити на наш веб-сайт. Це дуже легко. Це все скажімо так, зроблено, щоб було легко, та щоб людина могла дати благодійний даток. Є yeah. і ми шукаємо різні компанії, які можуть підтримувати чи харчуванням, та чи фа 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 фермерів які недалеко від Київсь Київської області, які можуть просто допомагати з харчуванням, наприклад, та на нашому розселені, тому що дуже багато військових є з різних регіонів України. Ми, як я вже казала, попередньо забезпечуємо розселенням, коли хлопці приїжджають до нас. Це ми говоримо два-три місяці. Кожен воїн з нами живе, от і також можна, наприклад, наші військовослужбовці раз на тиждень їздять на таку кіннотерапію. Вони їздять кататися на конях. І може якісь такі цікаві можна проекти е, нам долучатися, та як е, команда Red Soldiers Ukraine, де ми можемо вивозити наших поранених військових, щоб вони не просто знаходилися на розселенні, Вони щось що бачили е, Київ, Київська область. О, це було б дуже круто, якщо є така нагода в якихось е, українців чи в якихось українських бізнесів щось таке е, показувати нашим воїнам і розвивати наших воїнів. Може, якісь люди можуть пропонувати роботу нашим воїнам, бо на жаль, не всі військовослужбовці, яких ми реабілітуємо, та і відновлюємо, можуть повернутися на службу. Звичайно, це номер один наш пріоритет, та повернути воїнів на службу, але дуже багато в дуже такому критичному стані це, як правило, військові на візочках, які вже не зможуть воювати та. Військові на подвійних протезах, які не можуть більше воювати, може, є українці, які можуть запропонувати таким воїнам роботу в Україні. Це не обов'язково має бути активна робота. Та не треба бігти в око по окопах, а можна сидіти за комп'ютерами, щось робити. Тому ми з радістю були зацікавлені в таких ініціативах. пошук роботи нашим пораненим. Я певен, що зараз люди почувши це просто. Надихнулись, і що не менше розуміють, в якому напрямку вони. Теж можуть долучитися і допомогти зазвичай процес реабілітації військового, який отримав поранення, вочевидь, це не тільки процес реабілітації, там в плані щодо постановки протезів, якщо вони потрібні, а й психологічна реабілітація, тому що для них це в першу чергу важко пережити сам факт наявності цієї травми, важко пережити те, що наразі вони знаходяться в такому стані, чи проводяться якісь заходи з точки зору, аби. Людину просто психологічно привнести трошки до іншого стану. В США, так, звичайно, в США все по-іншому. А тут навіть приїхати, грубо кажучи, в Нью-Йорк, чи в Майами, це зовсім, зовсім інший ритм життя, та? це зовсім інше відношення людей до людей з інвалідністю. От. І тут треба віддати належне нашим волонтерам, які постійно щось роблять, чи вивозять військових на океан, чи на різні івенти, чи на марші, чи там якісь свята. Тобто ми за рахунок цього трошечки відволікаємо людей, наших поранених від того болю, в якому вони прилітають сюди та живуть, а від поранень вони забувають, що вони там. Мають якусь інвалідність, чи в них там якась, якась є обмеженість. У нас немає обмеженості. Та? Ми так бистро запризнув машину, склали візок, все, поїхали далі робити, там, чи щось дивитися, чи кудись їхати, щось там, знаєте. От, тобто у нас не... В, в Америці набагато легше з цим, е, е, як сказати, не боротися, а жити військовим, тобто з їхньою інвалідністю, це не є якась там, знаєте, є суперпроблема. Та для України це, звичайно, набагато важче. І ми завжди шукаємо раніше перед повномасштабною війною, ми завжди вивозили наших військових на різні концерти. Ми просили командою квитків, наших артистів. Та... Ми вивозили на X-Factor шоу. знаєте, Тобто, ну, це були різні такі. Наші ініціативи, де ми хотіли знаєте, показувати більше наших військових і також адаптувати наших воїнів до сучасного соціуму через те, що вони посічають різні там кажучи, івенти. От і це в такий спосіб. Ми не є. Ми в нас немає в психологічної реабілітації, та хоча ми інколи наймаємо в репцентр, ми приводимо людей, які допомагають нашим воїнам відновлювати мову. Бо з пораненнями, кульовим пораненнями, наприклад, в голову, та, чи інсультами наші військові втрачають мову. От. І ми долучаємо спеціалістів, так само, як і психологів, так і там, ерготерапевтів, та, які відновлюють мову. І ми... Але все рівно залишається цей момент, щоб військові не відчували, що вони реабілітуються. Та. Ми їх імплементуємо в сучасний соціум різними, різними проектами, різними там арт терапія і кудись веземо, щось робимо з ними. Тобто таким чином вони, по-перше, не думають про суїцид. Та? і Якщо думали, то забувають про це. От, і вони відчувають себе потрібними. Потрібними суспільству, потрібними нашій команді. От, і я рада, що в такий спосіб нам вдається їх трошечки від. Це від, від їм забути про війну, про поранення. Я певен, що психологічна реабілітація, так чи інакше, це супутній процес. Він стовідсотково в будь-якому випадку в конкретно житті кожного буде здійснюватися, коли. Людина поступово ставатиме на ноги, так чи інакше, що найменше спілкуючись з реабілітологами, тими лікарями, які супроводжують власне цих військових. Що сьогодні вам допомагає триматися, впроваджувати свою діяльність, чим ви живете щоденно? Тому що ми знаємо, що сьогодні про ваш благодійний фонд, засновником якого ви є, чує сьогодні дуже багато українців. Насправді, популярність його ще більше зросла, ще більше звернень до вас надходить. Трагедія. Яка сталася з українським народом, це власне не може зачепити. Я вже сказала навіть ну американці е доєднуються. Знаєте, це підтримка людей. Підтримка людей, коли ми виходимо на благодійні наші концерти, робимо чи ми робимо, чи ми з'являємось на якихось українських подіях, чи на американських подіях. Підтримка людей, яка знаєте, заохочує працювати далі. Uh, підтримка uh, цих же людей, наших військових, це дуже дуже так називаємо rewarding, Це uh, надихає, надихає рухатись далі, робити для цих хлопців, покращувати їм життя, якось знаєте, відновлювати, uh, допомагати їм адаптуватися до нового вже життя, тому що такого життя, як вони мали до війни, вже не буде. Та з такими принаймні пораненнями, яких ми привозимо привозимо сюди. І підтримати. Наприклад, вчора ми ходили до лікаря, та, і нам сказали, що краще ампутувати ногу тут в США. Ми ж не приїхали сюди ампутувати ногу, правильно? Ми ж приїхали за нею боротися. І це, звичайно, трошки вибуло з колії, але ми переговорили з волонтерами і вирішили, що ми будемо все-таки боротися далі і дивитися, що з цього вийде. А я, як майстер спорту України з, з бігу ми, ми любимо змагатися. І власне. Дивитися на цих пацанів це заставляє нас працювати далі. Я певен, що дуже багато людей з тих, хто сьогодні приєднався послухати нашу програму, вони. Надихнулись всім почутим, і тепер знають, яким чином вони можуть допомогти, яким чином в разі потреби до вас вони зможуть звернутися. Обов'язково в описі до цього відео, яке публікується на Фейсбук та Ютуб, ми лишаємо посилання на те, куди можна легко перейти і задонатити на те, що сьогодні військові, якими опікуються Soldiers Ukraine, незабаром вже стали на ноги. Пасибі вам, Ірино, велике, що приділи Ли час ми з вами. Я думаю, що доволі детально розібрали, якою ідеальність сьогодні вашого фонду. Дуже дякую за запрошення. Дуже приємно і надіюсь, Багато хто почує про нашу роботу з вашого власного інтерв'ю. Дякую вам. Участь до радіо М у соціальних мережах, Ютуб канал, Фейсбук, сторінка, TikTok, Радіо М, Телеграм, Інстаграм, Радіо М UA, а також наш сайт Радіо Радіо М – це все, що тобі потрібно.